понеділок, 11 липня, відбулась позачергова сесія Сумської міської ради, на якій розглянули два питання – внесення змін до положення про цільовий фонд Сумської міської ради, що допоможе покращити роботу добробатів, та розроблення проєкту землеустрою меж території Сумської міської територіальної громади. Це дасть змогу проводити всі види робіт в старостинських округах, про що міський голова Олександр Лисенко і розповів у своєму коментарі. Рішення, яке було прийнято, це прийняте і чому терміново, тому що треба було терміново приймати, тому що треба терміново деякі змінювати наші можливості, розширювати відповідно перелік тих товарів і обладнання і всіх потреб, які треба сьогодні для добробатів, треба їх терміново придбувати і закуповувати. І ми після чисельних звернень від добробатів прийняли таке рішення, терміново зібрали сесію і на ньому його прийняли. Це рішення дасть нам можливості збільшити кількість допомоги, збільшити перелік, деякі товари закуповувати, які раніше ми не могли цього робити, але сьогодні чинне законодавство нам дозволяє це зробити, і ми терміново внесли зміни в програму. Що стосується також другого рішення, яке було також важливе на сесії, це рішення, яке дає нам можливості також вирішити проблеми повністю всієї нашої території. Ми готувалися до затвердження меж нашої громади ще до війни, і в лютому це питання повинно було розглянути на сесії 23 числа, 23 лютого, але сесія не відбулася, і от сьогодні ми вже допрацювали дане питання, і вже вимога часу, щоб ми офлайн зібрали сесію і прийняли таке рішення, тому що це рішення дуже-дуже важливо, і треба питання, які стосуються не тільки міста Суми, а всієї нашої громади, всіх старостинських округів, вирішувати комплексно. Це і відновлення, це і поточні ремонти. Поки що капітальні ремонти ми не можемо робити, але всі відновлені роботи і всі ремонтні роботи, в тому числі і доріг, і іншої інфраструктури, треба вже робити з врахуванням меж територіальної громади, щоб ми все ж таки законодавчо ніде не потрапили в відповідну колізію. Це дозвіл, тому що, в принципі, ми до цього вже готуємося, відповідні служби працюють над всією проєктною документацією, але дозвіл вже на процедуру, на саму процедуру ми повинні отримати. І цей дозвіл сьогодні ми маємо вже. У Шосткінській громаді ліквідують наслідки авіаудару ворожої авіації. Нагадуємо, надзвичайна подія сталася на початку минулого тижня. Внаслідок влучання ракет в одне з промислових підприємств міста постраждали десятки багатоповерхівок та об'єктів соціальної інфраструктури. Продовжуємо роботи по опрацюванню пошкоджень, які нанесені в нашій громаді. Станом на п'ятницю це 42 будинки. Десь біля 15 організацій, які постраждали додатково. Серед них – один з корпусів центральної районної лікарні, дитячий садок та школа. В закладах пошкоджено близько 100 вікон. На минулому тижні проводились роботи по ліквідації ворожого обстрілу. Частково тільки зробили, ну, наполовину. На цьому тижні будуть далі робота продовжуватися. Ми також займалися усуненням пошкоджень, які зазнали один садочок і одна школа внаслідок ракетного обстрілу нашого міста. Ми власними силами закрили, було пошкоджено 50 вікон в садку і 18 вікон у школі. Тим часом у закладах освіти триває підготовка до нового навчального року. Наряду з поточними ремонтами класів обстежуються підвальні приміщення шкіл. Зараз проводимо в закладах освіти заміри опору ізоляції, визначаємо кількість вогнегасників, які потрібно перезарядити. Ще раз оглянули підвальні приміщення закладів загальної середньої освіти, які можна використовувати як укриття подвійного призначення з метою визначення об'єму ремонтних робіт. Також у нас тривають тендерні процедури по закупівлі дров. Ми чекаємо подання пропозицій до 13 липня. І тривають поточні ремонти в закладах освіти. До зими готують і житловий фонд. Ремонтуються покрівлі і внутрішньобудинкові системи. Також на минулому тижні листом обласної державної адміністрації повідомлено, що відновлена президентська програма по великій термомодернізації.
до якої також ще включили об'єкти соціальної інфраструктури. Питання підготовки громад до роботи в осінньо-зимовий період є нагальним, зазначив міський голова Микола Нога. Особлива увага повинна бути приділена об'єктам, які працюватимуть на альтернативних видах палива. Практично в кожній галузі буде встановлюватися система індивідуального опалення, яка буде працювати на альтернативних видах палива, на щепі, пілетах і дровах. Це стосується освіти, це стосується і охорони здоров'я, і культури. У вас будуть декілька закладів, які треба приділити увагу. При цьому, цьому питанні треба приділити першу чергу увагу, тому що часу залишилось до опалювального періоду надзвичайно мало. Заздалегідь підготуватися до холодів радять і мешканцям громади. Медики попереджають про наближення нової хвилі коронавірусу і закликають вже сьогодні попіклуватися про свій захист. Зараз закладів амбулаторних хворих не маємо ми, але з Міністерства охорони здоров'я лунають тривожні новини про те, що зростає захворюваність, і чекаємо на нову хвилю. Нагадаю, що єдина можливість запобігти важкому перебігу коронавірусної інфекції – це вакцинопрофілактика. В закладі наявні дві вакцини – Pfizer, CoronaVac. Вони доступні в усіх амбулаторіях як міста, так і сільської місцевості. На минулому тижні ми вакцинували 205 осіб, 170 із них звернулися за бустерною дозою, 17 осіб було вакциновано вперше. До громади продовжують прибувати переселенці з територій, де ведуться активні бойові дії. Лише за минулий тиждень до управління соцзахисту вперше звернулося більше 80 осіб. На минулому тижні також провели нарахування липня місяця допомогу на проживання 621 внутрішньопереміщені особи, які перемістилися в територій, де розташовані в районах проведення воєнних дій або тимчасової окупації. Ми продовжуємо прийом даних категорій громадян, і на сьогоднішній день уже по Шосинській територіальній громаді зареєстровано 2243 внутрішньопереміщені особи. Тільки за минулий тиждень ми вперше прийняли 83 особи, надали їм статус внутрішньопереміщеної та прийняли документи на призначення допомоги на проживання. Поступово відновлюється і економіка громади. Більшість підприємств наростили обсяги виробництва, які в них були до початку війни. Однак деякі проблемні питання все ще залишаються невирішеними. Звичайно, у підприємств є проблемні питання щодо логістики, це довоз сировини, пошкодження є, скажімо так, автомобільних доріг, які заважають своєчасно або за менших втрат, щоб підприємство привозило сировину. Також підприємства працюють у напрямку бронювання робочих місць тих працівників, які, без яких підприємства не зможуть працювати стабільно і злагоджено. Як зазначив Микола Нога, очільник Шосницької громади, найближчим часом питання з логістикою має вирішитися. Логістика буде покращуватись. Я на минулій апаратній нараді говорив про те, що підтримав голова обласної державної адміністрації по ремонту автомобільних шляхів для переїзду в районі Путівля і Бурині. І орієнтовно завтра у нас відкривається проїзд у сторону Батури. Мене запросили туди на відкриття. Я, правда, там не буду, але разом з тим ця робота продовжується і будемо надіятися, що логістика буде покращуватися. Напруженою залишається ситуація з паливно-мастильними матеріалами. Відтак, запаси пального вирішено створити не лише для об'єктів соціальної інфраструктури, а й у селах. Відповідне доручення отримали старости округів Шосткинської громади.